що таке соціальне підприємництво. Олександр – таксист. Він задоволений роботою. Але іноді виникає питання, як перевести клієнта на візку. Адже його автівка не розрахована на це. Врешті Олександр вирішує виправити ситуацію. Він продає свій автомобіль, купує новий та відкриває власну службу таксі для людей з інвалідністю. Основний свій прибуток Олександр вкладає у покупку нових автомобілів. Інватаксі швидко стає популярним. Тепер люди на візках можуть діставатися у різні кінці міста. А вже через півроку Олександр відкрив власний кол-центр, де диспетчерами працюють люди на візках. Олександр – соціальний підприємець. Свій прибуток він вкладає у покращення життя громади, створює робочі місця та рівні можливості для людей з інвалідністю. Один в полі воїн. Не чекай на зміни згори. Починай діяти вже сьогодні.